На придбання та перевезення автівки витрачають щонайменше тиждень. Марина Довгаль – волонтерка з селища Кушугум Запорізької області. Жінка каже, це вже шостий транспорт, який вона купує за кордоном та передає військовим. Перше місто литовське – це ЗК у нас, невеличке містечко, але тут є такий невеличкий міні-базарчик, де можна подивитися автівки. Ми їздимо різними містами, тому що я хочу знайти завжди дуже гарну автівку, щоб хлопці потім не шкодували, не жалкували і не вкладали свої кошти на ремонт. Автівки шукають в Литві або Латвії, адже там висока якість вживаного транспорту, говорить волонтерка. При виборі машини враховують усі побажання військових. Здебільшого це позашляховики, пікапи, мінівени. На митниці ж її оформлюють на бійця, який надіслав запит до благодійного фонду. Я з цим листом, коли перетинаю кордон в Україні вже, якщо цю автівку я везу на військового, я предоставляю його документи, я предоставляю цей лист, запрос на мій фонд, і ще зараз роблять електронну декларацію, ми робимо його, тобто, заздалегідь. От, вони це все перевіряють, і ця автівка їде тільки на військового. Передати ж транспорт волонтери мають впродовж 90 днів, розповідає Марина. Запити отримують від військових із Запорізької, Харківської, Миколаївської та Донецької областей. Цього разу везли машину односельцю – військовому медику 23-ї бригади ЗСУ на позивний «Старий», який нині боронить харківський напрямок. Чоловік каже, раніше виконували бойові завдання на автівках радянських часів. Їх небагато, їх недостатньо. Автівки – це, як то кажуть, розходники у наших умовах. Їх підбивають, вони виходять із ладу. Ремонт – все це в наших умовах доволі тяжко. Ця автівка потрібна для надання до медичної допомоги, до евакуації, до швидкої і до підвозу БК бійців саме на позиції. Вручаю вам документи. Командиру, так, номери. Дякую. І, звичайно, ключі. Чудово, дуже дякую. Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.